шоу Feel the Flow. Мене звати Даниїл. Це канал М'ясорубка, і тут не буде кухні, але буде м'ясо. В минулий раз ви мене вразили, рубаки, цілих 5 тисяч переглядів. Але більшість з цих чудових людей були не підписаними на мій канал. Тому негайно тицяйте ту червоненьку кнопку і погнали. Пам'ятаєте, як я випустив ролик про бійців, що підтримують війну? З тих пір я помітно виріс, бо легко можна побачити різницю в якості звуку. Знав, що список не повний, а тому треба буде ще доповнити його. Та й мені здається, що я сильно переборщив і місцями говорив занадто образливі і аморальні речі, а тому від щирого серця я б хотів би вибачитись. Абсолютно ні перед ким! Ви що там, поплутали? Продовжуємо зневажливо ставитись до ворогів, але не перегибати, щоб не забанили. Він, як і Хабіб, чітко не формулював свою позицію з періоду повномасштабного вторгнення, тому і не потрапив у першу частину. Але чому він тут? Причин вистачає. Після виграшу титулу Іслам поїхав в окуповану Чечню і там сфотографувався з Кадировим. Звісно, що це все вне політики. Просто з'явилось бажання підмазатись до одного з представників режиму Путін. До речі, ця ситуація не дуже смутила Василя Ломаченка. Напевно, заради цього його і відпускали за кордон. Також є інформація, що Махачев запрошував дітей з ДНР у Махачкалу. Можливо, навіть у дагестанську палатку. Monday left me broken. Але то фігня. Мене турбує інша річ. Що таке ДНР? Шон Стрікленд. Думали, що він виграв титул, і тепер у нього нема косяків? Як би не так. Пам'ятаєте, що він казав про війну ще в минулому році? Шон пропонував схилити коліно перед Росією і стати її частиною. На рідкість боягузлива точка зору. Тоді його попустив базований поляк Ян Блахович. Також Стрікленд критикував своїх співвітчизників за те, що вони допомагають Україні. Бо тепер в Америці стало жити трохи важче. Якщо чесно, то мені ця позиція дуже сильно нагадує Ілона Маска. Бо Ілона теж нализує Росії. Стрікленд ніколи не був відомий як розумна людина. Тому і не дивно, що він таке меле. Цей боєць вигравав титул чемпіона UFC, хоча і старого формату. Наразі більш відомий саме як актор. Хоча досить кучеряво розмовляє, бо не так давно заявив, що за 6 місяців підготовки може щось відламати Нганном. Не знаю, чи відламати, але подьоргати точно. Також вступив в бів з Олександром Шліменко. Согласись. Через банку пива. І знову пригрозив відламати, але в цей раз ноги. А тепер уявіть, що він казав про війну. По-перше, це стандартні нацисти із Азова. Нудно. Я нацист. Ой, це не з Азову. Потім, що згідно його джерел, гвалтівники і збочинці усього світу воюють в Україні зараз. Ну чого ви смієтеся? Вообще-то, дядя Ваня і алкаши з двора – це достовірні джерела. Хіба що я не згоден з гвалтівниками і збочинцями, бо вони не з усього світу, а саме з Росії. Звичайно, йому керівництво кинуло кісточку. І Олег обісрався нещодавно у боксерській клоунаді. Ну що сказати, больненьке. Навіть росіяни гонять з нього, тому не дивуйтесь. Коді Гарбрандт. Коді Розмін Гарбрандт у свій час багатьох закохав своєю історією. По-перше, він мстився Домініку Крузу за побитих товаришів з Team Alpha Male. Але куди цінніше, це обіцянка віддати свій титул чемпіона хлопчику, що поборов рак. Ціль досяг? Все, можна забити болт. I don't give a fuck! У 2023 році, коли увесь світ обрав свою сторону і визначився, хто окупант, а хто захищає свою землю, Коді зробив свій вибір. У той час, як Росія регулярно обстрілює житлові будинки України, боєць вирішив поїхати відпочивати у Сочі. Є питання, а чого не в Крим поїхав? А як же Макіївський раднічок в ДНРі?
У Краснодарі він секундував свого кореша Ленса Палмера в ACA. До речі, його вирубили, як і Коді в UFC. Також вже на подкасті «У когось там» пободався з якимось узким бойцом. От про що можуть говорити ці високоінтелектуальні особи? А що це буде? Також пофоткався з собакою і сином Кадирова. Війна? Я об этом не говорю. Напевно, він вне політики. Просто люди хороші. До речі, чому на футболці написано «Оса»? Вони не знають, що правильно пишеться «Оса»? Жигурда! Він, звичайно, не сильно має відношення до спорту, адже та порнографія, в якій він приймав участь, то важко дивитись чисто фізично. Але головне, це що він народився у Києві, але у пошуках грошенят він не гидував мати справу із Росією. І як би він не намагався здаватися щирим українцем, але війна усе розставила по місцям. Хоча він ще під час Майдану базанув пару разів. Я знаю, що Україна – це Європа. Слава Україні! Але після цього щось трапилось. І Нікітка в жопу скітка різко побачив бандерівців, нацизм, госпереворот і інші тези російського телебачення. Також казав про наркотики і що збирався стати президентом України, що досить символічно. Типовий манкурт, що за гроші ротом відпрацює у будь-якому напрямку. Сергій Співак. Він хоч і не співає, зате раніше успішно виступав у нас, в WWFC. І хоча його батьки з України і Росії, він все-таки з Молдови, а тому змінив прапор вже в UFC. Ну це б ще було гаразд, але знаєте, що він зробив? Вже через рік після повномасштабного вторгнення виклав ось таку фотку. А потім, після критики, закрив коментарі і почав виправдовуватися і вибачатися. Ну звичайно, ти під час війни в Україні будеш викладати фото з російським прапором, бо у тебе багато крові намішано. Також пішов від своєї жінки до російської мохнаткіної. До речі, коли у нього спитали про війну в Україні, то він, звичайно, відповів: «Я сподіваюся, що все скоро закінчиться». Тобто, ніхто напав, нічого дійсно відбувається, він не сказав. Бо, напевно, засмутить друзів із Росії. А я раніше вболівав за нього. І це не дивлячись на те, що він відлетів за хвилину у дебюті. Я б назвав його манкуртом, але він і не був українцем. Він просто скористався можливістю і зараз теж користується. Тому недаремно вказав, що у нього єврейська кров. До речі, нещодавно Сергій проводив бій проти Сиріла Гана і досить безвольно програв, не змігши перевести опонента на нульовий поверх. Можливо, на це вплинув кібербулінг, в якому приймали участь підписники радикальні. Не знаю. Але це не привід святкувати, бо я вірю, що Серега може ще більш якісно програти. Нікіто Кривий. Оце так випадок. Нікітос ріс на Луганщині, у Красному Лучі, тобто українець. Які можуть бути питання? А зашкварів у Крилова предостатньо. Стверджує, що українці і росіяни – це одна нація. Хоча навряд чи знає значення цього слова. Підтримав незаконні формування ДНР і ЛНР, виступав там і навіть має фото з Захарченком. Але з 18-го року чомусь нема нових спільних фотографій. Казав, що готовий іти воювати на стороні цих фантастичних республік. Але, напевно, Захарченко не дозволяє. І хоча UFC його і оголошує як бійця з України, бо усі знають, що ЛДНР не існує. Боєць каже, що не має бажання виходити з українським прапором і радше виступав би за ЛНР. Хоча російські Матч ТВ пішли далі і взагалі змінили країну у своїй версії трансляції. Як кажуть, спорт вне політики. Також проявив себе як справжнє російське бидло, коли став кричати «Росія! Росія!». І це не дивлячись на війну і те, що саме в Україні він будував себе як бійця. Не дивлячись на свої погляди, до повномасштабки спокійно тренувався у Києві з російським прапором на формі. Навіть вирішував тут питання щодо закордонника. Оце настільки близько ворог міг підкрастися навіть після 2014 року. Стівен Сігал. Це вже значно менше відноситься до бійців, якщо чесно.
Але багато хто вірить, що айкідо – це дійсно бойове мистецтво. Підтверджень цьому я не знайшов. Усі ці ляпаси і незрозумілі рухи спрацюють, лише якщо противник теж займався цим усім і готовий підігравати тобі. Саме у фільмах Сігал і показував цю клоунаду. А ці фільми у 90-х дивилося багато людей. Відкривав навіть свої школи. Але у чому сенс? Ну і якось Сігал вирішив поїхати на Росію, щоб заробити, але не втримався і лишився там. Виявився дуже популярним у цій країні, бо там люблять усілякі фейкові бойові мистецтва. У 2016-му отримав навіть громадянство та й став відкривати різні бізнеси. Звичайно, є на сайті миротворець, а також є щасливим власником безлічі санкцій. Активно підтримує російські наративи ще з 2014-го. А зараз таки взагалі знімає пропагандонські фільми про Бімбас. Ну що тут сказати? Фейковий боєць? Та і як людина теж так собі. Птоха! Це теж зальотний пасажир, бо має таке собі відношення до боїв. Але формально він провів один бій, хоча і в клоунському нашем ділі. Але це все одно більше, ніж у Стівена Сігала. Хоча найвідоміший бій «Птахи» відбувся зовсім не на ринзі, а десь біля діараторки. Там він побився з Обі-Ваном і підступно дав йому коліном в пах. Але навіщо нам на каналі про бої розмови про бої? Що ж зробив Птаха, щоб потрапити у цей ролик? Ну а ви як думаєте? Повторював тези російської пропаганди. Это обращение к украинцам, к русофобам, нацистам, националистам и прочим нелюдям. 8 лет. Бандера и Украина в этой игре просто разменная монета между Америкой и Россией. Это один народ. Переворот у вас в Украине. Вот объявление спецоперации и объявление войны. Это совершенно разных два понятия. Причому викликав на бій на нашем ділі Володимира Зеленського. Ну і от ці люди нам щось кажуть про наркоманів і клоунів. У цьому році наче їздив на Донбас з гуманітаркою і потрапив під обстріл. Але, на жаль, залишився живим. Та й мені здається, що це все обман чисто заради хайпу. Причому гнали з нього навіть свої. На фоні цього усього навіть випускав музику, але мені не вдалося її послухати. На телебаченні несподівано срався з ватою, бо не міг зрозуміти, що ж російські війська роблять на території України. Хоча підтримує війну. Саме так, я теж заплутався. Всі ж пам'ятають Версус. Ну, це коли два челіка виходять у круг і починають змагатися у зарифмованих образах. Звичайно, жмихів може бути більше. Та і біт можуть додати, але річ не про це. Один із найкрінжовіших учасників цього марлезойського балету – це Брол. Нікіта – справжній, канонічний дегенерат. Він навіть сам це не заперечує. Короче, Брол – долб***ньоп! Пісерволь***ньоп! Може бути, я навіть і не спорю. А яка позиція у дегенератів? Звичайно, 8 літ Бімбас, нацисти, бандеравці і самі себе бомбіті. Причому він свої ці тези популяризує навіть на своїх стримах. А також він чомусь не може зрозуміти, чому в Україні не люблять росіян. Раджу глянути випуски Квітана чи Попика, де вони знищували цю істоту. Погоните! Якщо знаєте російську мову, звичайно. А що ж він тут робить? А він прийняв участь в боях на нашому улюбленому нашем ділі. Там його побив легендарний український репер Основатель. Причому одесит спочатку попустив його у студії, а далі і у клітці. Потім вже на іншій конфі Брол отримав попиці вже від Птахи і цього лисого мутанта. Ну і на цьому його кар'єра навряд чи продовжиться. 0-1. Невдаха як на словах, так і на ділі. На цьому цей випуск і можна завершати. В мене ще є декілька імен. Тому трилогії бути. Також буде і інший матеріал. Ставте вподобайку, пишіть свої мудрі думки в коментарях і підписуйтесь на канал. На все добре, рубаки, і бережіть себе!